Усім привіт! Позаду осінь, а зима вже на весь голос заявила про свої права. В чемпіонаті Української хокейної ліги «Перематч» позаду вже 12 ігрових тижнів, а це означає, що і сьогодні нам буде про що поговорити і що згадати. В ефірі «Тиждень УХЛ» – головна хокейна програма українського телебачення. Залишайтеся з нами і ви знатимете усе найважливіше. Та не забувайте, краще один раз побачити, аніж 100 разів почути. Поїхали! Сьогодні в програмі дві яскраві перемоги Донбаса, в тому числі і розгром лідера чемпіонату Кременчука. Вдалий тиждень для херсонського Дніпра. Білий Барс нарешті переміг, Динамо звикає до нового головного тренера, а крижані Вовки перебувають в крутому піке. Тиждень в УХЛ розпочався минулого вівторка, коли Білий Барс приймав Донбас. Цей поєдинок став бенефісом капітана донеччан Віктора Захарова. Саме він відкрив рахунок, але арбітр з незрозумілих причин не зарахував взяття воріт Білого Барса. Донбас та Захарова цей факт тільки додатково мотивував. На останній хвилині першого періоду Віктор Захаров реалізував більшість. Визначальною в матчі стала перша половина другого періоду. Донбас забив тричі. Причому всі голи вийшли дуже яскравими та ефектними. Себастьян Карпенко, Олександр Костіков та Владислав Гончаров забивали на будь-який смак – 4-0. Ще до завершення другого періоду Білий Барс заробив більшість, і вже за 2 секунди після її початку Павло Таран гарматним китком пробив Богдана Дяченка 1-4. Втім, це був останній успіх команди Костянтина Буценка в цьому матчі. В третьому періоді Донбас вдруге в поєдинку реалізував більшість, цього разу зусиллями Дмитра Ігнатенка. Одним з його асистентів став Віктор Захаров, який за гру набрав 3 очки. У підсумку 5-1 на користь Донбасу, який здобув 5-ту перемогу поспіль, а для Білого Барсу ця поразка стала 4-ю поспіль. У нас сьогодні з'явилось, можу так сказати, процентів на 70-80 движення. Є брак в передачах, будемо працювати над цим. Переломним був другий період, де ми, к сожалению, пропустили 3 гола, вот, забили только один, играли много в большинстве, но не сумели, а соперник практически каждую нашу ошибку реализовал и каждое наше меньшинство реализовал. В середу лідер чемпіонату Кременчук вп'яте в сезоні переміг аутсайдера УХЛ – крижаних Вовків. Причому в четверте кременчужани закинули киянам двозначну кількість шайб. Більша частина першого періоду була достатньо конкурентною. Іван Савченко відкрив рахунок на другій хвилині гри, а потім Іоанн Роганов відзначив свій дебют в сезоні голом у більшості – це 2-0. Далі той таки Роганов став асистентом Івана Цепнятова, коли Кременчук забив у меншості – 3-0. Але крижаних Вовків такий агресивний старт господарів не злякав. Іван Федосов реалізував більшість, а Ігор Боронило забив за гри у рівних складах 2-3. Далі відбулося те, що Вовкам хочеться якнайшвидше забути. Ще до першої перерви Кременчук закинув ще 3 шайби. Руслан Єфімочкін відзначився дублем, а Гліб Кривошапкін довів рахунок до 6-2 на користь Кременчука. Початок другого періоду став зірковим часом капітана кременчужан Тимура Гриценка. Він також вистрілив дублем – 8-2. Під завісою ігрового відрізку вдруге забив Іван Савченко. Він реалізував більшість. А Єфімочкін оформив хет-трик – 10-2. Другим хет-триком в матчі в третьому періоді відзначився Савченко, а крапку в зустрічі поставив Богдан Поліщук. У підсумку 12-2 – перемога Кременчука. В четвер у Херсоні харківське «Динамо» зіграло свій перший матч без Олександра Сеуканда, який залишив посаду головного тренера команди. Тимур Мамедов утримував ворота гостей у недоторканності до середини стартового періоду, коли рахунок відкрив Іван Золотухін 1-0. Микола Коляда до першої перерви подвоїв перевагу херсонців. Другий період приніс Дніпру ще один успіх в атаці. Микита Коваленко пішов у відрив, коли херсонці грали у більшості, і у підсумку став автором голу. Шайба від Ковзана динамівця зайшла у ворота. 3-0. Свій єдиний гол «Динамо» створило всередині третього періоду, граючи у більшості. В цій атаці перше очко після повернення до харківської команди набрав Володимир Чердак, а голом відзначився Олексій Сиротенко. Останній результативний кидок в зустрічі завдав Микита Коваленко, який записав на свій рахунок дубль. Підсумок гри 4-1 на користь херсонського Дніпра. Це 4-та поспіль перемога команди Дмитра Підгузького. Посеред минулого тижня перемагали виключно фаворити чемпіонату. Донбас в гостях розібрався з Білим Барсом, Кременчук розшматував крижаних Вовків, а Дніпро переграв Динамо.
Далі в програмі Олександр Куликов провів перший матч на чолі харківського «Динамо». Дніпро розтрощив крижаних вовків, Донбас здобув одну з найяскравіших перемог цього сезону, розгромивши Кременчук. В перший день зими великий ігровий день розпочинався в Харкові. «Динамо» зіграло дебютний матч під орудою нового головного тренера Олександра Куликова. Гра вийшла наддраматичною. Перша половина матчу пройшла без голів, а всередині другого періоду новачок «Динамо» Руслан Забулонов відкрив рахунок у більшості – 1-0. Потім Іван Панов, після вилучення якого і відбувся динамівський гол, реабілітувався та зрівняв рахунок – 1-1. А на останню перерву «Динамо» пішло виграючи. Володимир Чердак закинув першу шайбу після повернення в «Динамо». Харків'яни забили під час відкладеного штрафу гостей – 2-1. На старті третього періоду Назар Ружніков розпочав вольовий похід «Білого Барсу» до перемоги. За 5 хвилин до сирени Сергій Логач закинув, як виявилося, вирішальну шайбу. «Динамо» не встигло відігратися, та ще й пропустило в четверте, вже в порожні ворота. 4-2 на користь «Білого Барсу», який перервав свою неприємну серію поразок. Провалили третій період, це вже не в перший раз у «Динамо» в цьому році. Будем работать. Сейчас пришел новый тренер, и как бы я думаю, мы проведем работу над ошибками, анализ полностью пропущенных голов сделаем в третьем периоде. Будем работать. Так не должно быть. Мы реально два периода играли лучше, третий, я не знаю, что случилось. Конечно, хотел бы первое поздравить команду «Белый Барс». Здорово они сыграли. Нормальные впечатления, есть моменты, над которыми надо работать, и я думаю, что сейчас будет небольшой перерыв, мы поработаем над этим. Ну и, в общем-то, играли очень неплохо, за исключением третьего периода, который, в общем-то, последние 10 минут сделали несколько ошибок, которыми «Белый Барс» воспользовался и обыграли. Я не беру уже четвертый гол, он был забит в пустые ворота, но, тем не менее, забили голы, которые, в общем-то, решили исход матча. Команда «Харьков» очень хорошо играла, но, видно, в третьем периоде, наверное, сказалась длинная поездка в Херсон. У нас было немножко больше времени для восстановления, для игры. Я думаю, вот эти вот часы, скажем так, уже даже часы, они сказались на именно на свежести игроков. Крижані вовки зазнали 10-ї поразки поспіль, в суху програвши вдома Дніпру. За гру Дніпро завдав 40 китків, а кияни – тільки 8. В першому періоді за херсонців забивали Артем Целегородцев і Дмитро Пугачов – 0-2. По перерві херсонська атака ще дужче розгулялася. Кирило Бондаренко і новачок Дніпра Руслан Ромащенко довели справу до 4-0. А потім двічі в більшості забив Олексій Янішевський. Це 6-0. Довершили погром киян херсонці в останньому періоді. Нікіта Макаріцький і Іван Золотухін оформили остаточний рахунок матчу – 8-0. Перемога Дніпра. Голкіпер херсонців Денис Сурканов вперше в сезоні відіграв на 0. Головний матч тижня в УХЛ – це, безумовно, зустріч Донбаса і Кременчука на Альтаїрі. Саме тут команди відкривали сезон, і тоді Донбас впевнено переміг. Втім, потім кременчужани набрали ходу і наразі очолюють турнірну таблицю чемпіонату, вже двічі перегравши Донбас в себе вдома на айсберзі. Цього разу донеччани продемонстрували максимальну концентрацію і розгромили Кременчук. Все почалося з голу Вадима Мазура вже на 19-й секунді. До середини стартового періоду два Віталії – Лялька та Кирющенков – збільшили перевагу Донбаса до 3-0. В середині другої 20-ї хвилинки Андрій Денискін вчетверте змусив капітулювати воротаря гостей Георгія Бояршинова – 4-0. Після цього ворота Кременчука захищав уже Микита Гордюшин. Свої шайби він пропустив в заключному ігровому відрізку. Нікіта Новіков відзначився за гри 5-5, а дебютант Донбаса Артем Пугаловкін реалізував більшість – 6-0. Все, на що спромігся Кременчук – це гол престижу Івана Савченка, який відібрав шатаут у Богдана Д'яченка. 6-1 Донбас перервав 9-матчеву переможну серію Кременчука. Счет хороший, но по игре есть небольшие претензии к ребятам, будем работать. Есть были ошибки, где-то нас бывало возили, так скажу, по хоккейному, но при правильной игре позиционной были хорошие контратаки, забили, молодцы. Сейчас мы там с ребятами поговорили, ну комментарий один. Как бы надо забивать, очень много моментов создали и неплохих моментов, но для того, чтобы мы забивали, надо больше тренироваться. А у нас как бы, ну, мы так достаточно тренируемся, но видно мало, надо еще больше тренироваться. Отож, в перший день зими в чемпіонаті УХЛ відбулося 3 матчі.
Донбас розгромив Кременчук, а Дніпро знищив крижаних вовків. Білий Барс на морально-вольових переграв у гостях Динамо. У турнірній таблиці, як і раніше, лідирує Кременчук. Тільки тепер його відрив від Дніпра складає всього 4 очки, причому у херсонців ще є матч в запасі. Так само матч в запасі має і Донбас, який наразі програє Кременчуку і Дніпру 12,8 очок відповідно. Білий Барс закріпився на 4-му місці і тепер випереджає Динамо на 9 пунктів. Крижані вовки примерзли до дна турнірної таблиці. На цьому все. В чемпіонаті Української хокейної ліги настає пауза до 18 грудня. Цього тижня між собою ще зіграють лідери Дніпро та Кременчук, а далі відпочинок та можливість провести роботу над помилками. Плюс вболіватимемо за нашу молодіжну збірну на чемпіонаті світу в дивізіоні 1B. До зустрічі 24 грудня. На все добре. До побачення.